Я вітаю в студії Радіо Пульс головного спеціаліста відділу дошкільної та загальної середньої освіти Департаменту освіти та науки Луганської облдержадміністрації Олену Кутєпову. Доброго вечора. Вітаю. Олена Михайлівна, скажіть, будь ласка, чи налагоджена у вас взаємодія з дітьми з окупованих територій? Так, звичайно, питання забезпечення права на освіту дітей з окупованих територій – це одна з найважливіших, пріоритетних, скажімо, задач Департаменту освіти Луганської обласної державної адміністрації і держави в цілому. Тому ми намагаємося створити режим найбільшого сприяння здобуттю дітьми з непідконтрольних територій освіти в наших закладах. Як налагоджена ця співпраця? Діти з непідконтрольних територій можуть отримати освіту і відповідно документи державного зразка, якщо вони навчаються в наших закладах освіти за екстернатною або дистанційною формою навчання. Як це відбувається, дистанційна форма навчання? Справа в тому, що найбільше дітей зараз в Луганській області з непідконтрольних територій навчається за екстернатною формою навчання. Екстернатна форма навчання передбачає, що діти з непідконтрольних територій подають свої заяви до закладів загальної середньої освіти, вони зараховуються на навчання і наприкінці навчального року вони складають підсумкове річне оцінювання у випускних класах – це державні підсумкові атестації, і в 11 класі – це ЗНО. І отримують документ державного зразка. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи може учень з тимчасово окупованої території отримати атестат нашого українського зразка? Так, звісно. Для цього треба зареєструватися, тобто подати заяву на екстернат, як я вже сказала, наприкінці навчального року скласти оцінювання і отримати цей документ. Відмінність документу, який отримує дитина, яка навчається за екстернатною формою навчання, від того документу, про який ми будемо говорити пізніше, який можуть отримати особи, які навчаються у освітніх центрах, у тому, що отримавши такий документ, випускник з непідконтрольної території буде мати право вступити до вищого навчального закладу будь-якого на усій території України. Скажіть, будь ласка, ще таке питання. Чи може абітурієнт з непідконтрольної території вступити у заклад вищої освіти без проходження зовнішнього незалежного оцінювання? Так, абітурієнт з непідконтрольної території має право здобути вищу освіту у закладах вищої освіти Луганської області, скориставшись своїм правом на спрощену процедуру вступу через освітні центри «Донбас-Україна». Освітні центри «Донбас-Україна» працюють в Луганській області на базі вищих навчальних закладів першого-четвертого рівня акредитації та окремих вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Цей освітній центр допомагає отримати вищу освіту. Для цього потрібно, для того, щоб вступити до цього освітнього центру, потрібно, перш за все, звернутися до нього. Адреси освітніх центрів розміщені і на сайті Міністерства освіти, і на сайті Департаменту освіти, і на сайті Луганської обласної державної адміністрації. Після цього, навіть не маючи документів про освіту, наприклад, атестату, його можна отримати також за спрощеною процедурою. Для цього у закладі, який співпрацює з освітнім центром, у школі, абітурієнту потрібно скласти ДПА із двох предметів – з української мови та історії України. Отримати довідку про те, що він склав цю державну підсумкову атестацію, і знову прийти до освітнього центру для того, щоб отримати своє право на конкурсній основі вступати до вузу. А школа, яка провела державну підсумкову атестацію, повинна замовити документ про освіту, атестат.
Ще такий момент. Діти з непідконтрольних територій і, звісно, батьки, щоб приїхати сюди, вони повинні десь тут проживати. Чи допомагаєте ви цим дітям та батькам? Скажіть, будь ласка, які у вас є пропозиції для таких дітей? Слід сказати, що саме цьому питанню обласна державна адміністрація приділяє дуже багато уваги. Вже протягом кількох років розпорядженням голови обласної державної адміністрації, керівника обласної військово-цивільної адміністрації, місця у закладах обласної комунальної власності для безкоштовного проживання дітей та осіб, що їх супроводжують на час складання державної підсумкової атестації, зовнішнього незалежного оцінювання, надаються будь-кому, хто цього потребує. Для того, щоб отримати інформацію, де є в наявності місця, також можна звернутися до департаменту освіти. На сайті Донецького регіонального центру, де наші абітурієнти реєструються для проходження ЗНО, є контактні телефони, мій контактний телефон, телефон моєї колеги, які у будь-який час можуть надати інформацію про наявність цих місць і сприяти поселенню дітей. Ще таке питання. Чи мають діти-переселенці або діти з непідконтрольних територій право на відпочинок і оздоровлення на нашій підконтрольній українській владі території? Що стосується дітей з категорії внутрішньопереміщених осіб, то треба зазначити, що у закладах загальної середньої освіти, наприклад, їх навчається більше 3000, а у закладах дошкільної освіти трохи більше 1000. Всім дітям з категорії внутрішньопереміщених осіб надаються місця у навчальних закладах. І, безумовно, вони, як пільгова категорія, користуються правом на оздоровлення. Що стосується дітей з непідконтрольних територій, то зрозуміло, що це важко. Обліку таких дітей у нас немає, але якщо така можливість, мабуть, колись з'явиться, то, звичайно, ми будемо цьому сприяти. Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, чи є дефіцит, може, кадрів на лінії розмежування, де є ці школи, дітсадочки? Чи немає такого дефіциту кадрів зараз, бо вчителі, може, виїжджають поближче, де немає конфлікту, де немає війни? Скажіть. На лінії зіткнення зараз знаходяться 66 закладів освіти. Це і дитячі садки, це і школи, це і професійно-технічні заклади, і два інтернати обласної комунальної власності. Там навчається десь більше 8 тисяч дітей. Якщо говорити про проблему кадрів, то після подій 2014 року, звичайно, коли були активні внутрішні міграційні процеси, то кількість вчителів зменшувалася. Але протягом останніх двох років контингент вчителів в області залишається стабільним, тому можна вважати, що такого відтоку кадрів саме через знаходження на лінії зіткнення немає. Дякую вам. А скажіть, будь ласка, звісно, рано чи пізно ми віримо в це, що захоплену територію буде звільнено. І чи зможуть випускники тамтешніх вишів підтвердити свої дипломи? Особам на непідконтрольних територіях слід чітко розуміти, що жодна держава європейська і Україна, в першу чергу, не визнає документів цих квазіреспублік. Тому, щоб мати право на майбутнє повноцінне, отримати професію і роботу в Україні, слід отримати документи державного зразка. Я зрозуміла. Ще скажіть, будь ласка, зараз триває зовнішнє незалежне оцінювання. Як воно проходить на нашій території? Чи є проблеми, чи є якісь порушення, можливо? І чи багато дітей з окупованих територій приїжджають здавати зовнішнє незалежне оцінювання? Так, дійсно. У зв'язку з тим, що запит на здобуття саме державної освіти особами з підконтрольних територій зростає, то дуже багато уваги приділяється тому, щоб організувати процес складання ЗНО дітьми з непідконтрольних територій якнайкраще і якнайзручніше для них. От якщо у минулому навчальному році для проходження ЗНО зареєструвалося 250 осіб, то у цьому році це вже 331 особа.
Вони можуть скласти ЗНО як під час основної сесії, так і під час додаткової сесії ЗНО. Для того, вибачте, ми, можливо, я не відповіла на якесь питання. Ні, ви відповіли на питання, в принципі. Ще мені хотілося запитати такий момент. Я чула про те, що діти, які приходять з нам здавати зовнішнє незалежне оцінювання з окупованих територій, вони можуть якось, можна сказати, за спрощеною процедурою пройти ці блокпости, які є в нас на цій території та на тій території. Так, дійсно. Нами проведена дуже велика підготовча робота, до якої були залучені не лише структурні підрозділи обласної державної адміністрації, але й правоохоронні органи, і Лисичанський прикордонний загін, і Служба безпеки України. На КПВВ передані списки тих дітей, які мають намір пройти ЗНО, для того, щоб сприяти їх якнайшвидшому проходженню, щоб діти встигли добратися до пунктів проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Адже запізнення це автоматично означає, що дитина не може скласти цей іспит. Скажіть, були такі моменти, що діти запізнювалися через непроходження, невчасне проходження? Ні. На сьогоднішній момент наші випускники склали зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури, з математики. І ось на цьому тижні вони складали ЗНО із іноземних мов. Фактів запізнення на пункти оцінювання не було взагалі. В цілому можна оцінити вже цю кампанію зовнішнього незалежне оцінювання в нашій Луганській області? Не було порушень чи були порушення, можливо? Ну, говорити ще, звісно, рано, але можна сказати, що ЗНО відбувається успішно. Найголовніше, що з боку персоналу пунктів проведення зовнішнього незалежного оцінювання порушення процедури не було. Були окремі порушення з боку учасників ЗНО, тобто у декількох осіб виявили мобільні телефони. У такому разі для цих абітурієнтів процедура тестування припиняється, і це означає, що за державну підсумкову атестацію він отримає один бал. Але це порушення з боку абітурієнтів, і хочеться, користуючись нагодою, їх застерегти від таких помилок. Не слід втрачати свого шансу на вищу освіту у цьому році. Сьогодні день захисту дітей. Можливо, ви хочете сказати щось від себе, побажати щось дітям нашої України. Скажіть, будь ласка. Звичайно, дуже дякую за таку нагоду. Усі вчителі, вся наша педагогічна спільнота працює над тим, щоб створити безпечне і сприятливе для дитини освітнє середовище. Заклад освіти повинен бути тим місцем, де нашій дитині зручно, де вона почувається у безпеці, де вона відчуває дружню підтримку, де немає булінгу, де немає цькування. І головне, де не чути, як гудить, гримить і здригається земля. Тому я від імені Департаменту освіти Луганської обласної державної адміністрації і від себе особисто бажаю нам всім мирного неба над головою, щастя в родинах і кожній дитині, безпеки, щасливої родини, тата і мами і щасливого і успішного майбутнього. Дякую. Додам від себе ще таку деталь. Діти з тимчасово непідконтрольних українській владі територій можуть не тільки навчатися на території України, але й лікуватися і проходити обстеження в Луганській обласній дитячій лікарні, яка наразі знаходиться в Лисичанську. А діти, які хворі на цукровий діабет, можуть отримувати безкоштовний інсулін. Це теж дуже важливо. Я дякую головному спеціалісту відділу дошкільної та загальної середньої освіти департаменту освіти та науки Луганської облдержадміністрації Олені Кутєповій за участь у нашій програмі. Теж хочу сказати, що сьогодні студія Радіо Пульс прощається з вами. Дякую за увагу і далі я передаю слово нашій телевізійній студії. Галино. Дякую, Дарино. Нагадую нашим глядачам та слухачам, що ви
дивитись спеціальний проєкт телеканалу UA Донбас та Радіо Пульс до Дня захисту дітей. Доєднуйтесь до нашого ефіру за телефоном 050-210-08-98. Коментуйте наш ефір у соціальній мережі Facebook на сторінці UA Донбас та історії долі Надія. А в нашій студії сім'я, яка стала символом нашого проєкту. Ангел, якого своїми руками зробила мама з дітьми, живе в нашій студії. Ось він рядышком тут зі мною знаходився весь ефір. Він оберігав і наш ефір, і наших гостей вже много-много передач. Спасибо вам за такий подарок. Ми його хранимо, ми його любимо. І ми віримо, що він нас всіх оберігає. И я представляю эту семью, это Богдан, Александр и Александра, Коля и Надя, их родители Людмила и Василий Ковриженко. Здравствуйте! Здравствуйте! В 2012 году вы организовали приемную семью. Вы вместе с тремя детьми пережили войну, эти сложные года, боевые действия в вашем родном городе Лисичанске. В прошлом году вы нашли Колю и Надю. И теперь вы... Официально, конечно, но детский дом семейного типа. А в жизни вы самая настоящая, вот такая большая дружная семья. И наши зрители, я уверена, вас помнят. А кто видит и слышит впервые, тот в этом убедится. Также я представляю Анну Авсеповну Сарксян, заместителя директора медицинского центра «Микротест Лаб» и медицинского представителя диагностического центра компьютерной томографии «Микомед» Анну Николаевну Несмашную. Здравствуйте. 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 Мы сегодня начнем с подарков сейчас, поэтому вам слово. Да, мы бы хотели поздравить вас с 1 июня. Вы такая замечательная семья. Мы давно за вами смотрим передачи и... Да, практически все наши сотрудники нашей лаборатории «Микротест Лаб» очень переживают за семьи, очень радуются, когда семьи находят друг друга. И нам особенно понравилась ваша семья, вот почему-то мы вас выделили. Да, да, запомнили семью Ковриженко по предыдущим программам. Спасибо. Да, спасибо. И мы являемся лабораторией УЗИ, да, и хотели бы подарить вам сертификат такой, да, в честь такого праздника, у вас столько детей, это ваш праздник. Такой сертификат, вы можете пройти в Лисичанске у нас, есть пункт, там УЗИ и лаборатория, можно сдать анализы, пройти УЗИ деткам, вам, кому, ну, как бы понадобится, да, чтобы вы никогда не болели, здоровья крепкого, успехов вам, и как бы, чтобы радовали вас детки всегда. Спасибо. Также мы хотели вам подарить набор школьной канцелярии. После эфира вы его обязательно заберете, просто коробка настолько большая, что передать еще сложно будет. Да, развернете, посмотрите, надеюсь, хоть мы смогли вам... поздравить вас, помочь. Ребята, большое не терпится спасибо. С вами пообщаться. Расскажите, как прошел ваш учебный год? Вот он уже закончился, сегодня первый день лета, 1 июня. Ну, он закончился очень хорошо. Я закончила этот год на отлично. Молодец, поздравляем. Спасибо. Я закончил учебный год на хорошиста. Молодец, это достойно. А был отличник? Мама. Коля. Мама упомянула. Я закончил год тоже на отлично, хоть очень старался. Молодец, молодец. Надюш, Надюшечка. Как твой год закончился? Надюша. Я закончила год на хорошистку. А еще раз скажи, зайчик. А то не все тебя просто услышали. Еще раз повтори. Я закончила год на хорошистку. Умничка. Я тоже год закончила на хорошистку. Молодцы, замечательные у вас дети, отличники, все хорошисты. Как вы так вот вместе этого добиваетесь? Расскажите. Детки стараются, очень хорошие. Помогаем друг другу. Вот так вместе, да, уроки учите? Да. Да. Старшие детки младшим или как? Саша, расскажи, как у нас происходит. Ну, если сами взрослые получили уроки, помогаем младшим, например. Ну, сами учим уроки. А с кем ты еще учишь? С Надей уроки учу. Молодцы. Саша молодцы. Английский хорошо любит, говорит и учит детей. Телефон же не выключи. В общем, вы друг другу вот так вот все это, да, помогаете, все вместе, дружно, да?
Много времени уходят? Все вечера, наверное, вот такие семейные, да? Саша? Нет. Мы быстро учим уроки. Учим уроки. Приходим после школы, пообедали, учим уроки, а вечером отдыхаем. Гуляем. Интересно время проводим. А расскажите, пожалуйста, как вот ваша семья появилась? Ой, мы с папой долго мечтали о большой дружной семье. У нас своих 3 дочки вырастили, замуж выдали. Ну и остались вместе. Как бы хотелось еще нам вырастить деток. И вот думали, взяли мы сначала Сашеньку, Богданчика. Потом пошли за справкой и увидели Сашеньку. Он сам подошел и попросился. Меня душа не выдержала. Я говорю, папа, мы не всех забрали. Я пришла, он говорит, ну что, ну папа всегда меня поддерживает, он у нас добрый. Вот. Прошло время, опять захотелось малышей. Вот Надю и Колю мы взяли. И у нас жизнь идет радостно. Каждый ребенок, каждый багаж, каждая это радость в семью. Не знаю, мы любим очень детей. Папа, что вы добавите? Вот там сказал, а папа у нас добрый. Да. Гордимся детками. Конечно, горжусь детками. Они у нас молодцы. Дружные. Всегда помогают. Сами придут и скажут, что там, помочь или еще что-то. Поиграть. Да. Погулять. Молодцы. Ребята, расскажите о ваших увлечениях. Кто чем увлекается? Я люблю рисовать. Кататься на велосипеде. Ну, я хожу на кружок волейбола, люблю проводить свободное время. Я хожу на футбол и баскетбол. Кружок математику посещаешь? Я хожу на кружок математики и тоже катаюсь на велосипеде. Надюш, ты расскажи. Я хожу на кружок математики и люблю делать поделки. Ничего себе, все на какие-то кружки у вас ходят. Как вы успеваете? А нам еще школа помогает. У нас очень хорошая школа. Тоже спасибо, помогают нам. Мы дома занимаемся, учителя такие хорошие. Вот. Это Лисичанская 2-я школа. Все молодцы. Вы все вместе ходите дружно в одну школу, да? Да, школа рядом у нас. Детки ходят, занимаются. И там же и кружки, и все у нас. Ребята, расскажите, вот вы помните, как вы в эту семью пришли? Да. Саша, расскажи, как это было? Первое. Когда ты увидела родителей? Ну, я тогда в приюте собирала абрикосы, это на тихом часу. И подъехала машина, и выходит Светлана Васильевна. И говорит, Саша, я тебе привезла родителей. И выходит мама с папой. Как мы обнялись. Мама меня сразу обняла. Маленькая была, на ручки взяла, да? Угу. Как? Ну, и вот я когда в приюте был, со школы шел, и увидел, как папа сидел в машине, и я так обрадовалась и побежала до него. Но они забрали меня. Ну, ты сразу вот, ты понял, что это твои родители, да? Да. С первого взгляда, даже сомнения не было. Ну, да. Это же сам попросился, как вспомни. Мы гуляли во дворе, ну, в детском доме. И неожиданно мне сказали то, что приехали меня забирать, мама и папа. И сестричка. Ну, да, и сестра. Я когда был в санатории, мама приехала к нам, и меня позвали. Коля, иди, к тебе приехали. Я подошел, и мама говорит, мы к тебе приехали, я забирать. А я сразу же сказал, а когда вы меня заберете? А мама сказала, скоро. Мы были в санатории, и нас позвали до мамы и папы. И мама сказала,
И Коля сказал, когда вы нас заберете? И мама сказала, скоро. Здорово. Настоящие такие сказочные истории. Людмила Ивановна, Леонид Васильевич, вот вы, когда пришли к нам впервые, вы сказали, что будете еще брать детей. Да. Вот так вот появились ваши младшие сегодня детки. Я знаю, что у вас есть желание пополнять вашу семью. Да. Так ли это? Большое желание есть. Мы очень хотим пополнить. Я еще хочу два ребеночка взять. И, ну, даже еще не знаю, кого нам, вот, кто будет, и два мальчика, или две девочки, или мальчик с девочкой, ну, кто будет, того и возьмем. Дело в том, что не только я хочу, и детки настроены, и муж. И все вот детки хотят, чтобы будем пополниться семья, будем играться, учить. Вот, например, вот ребенок пришел, ну, простые бытовые... Зоны. Да, вот не умеют они как бы за собой поухаживать. Все это навыки. Все это мы учили, показывали. А сейчас вот и Коля может все, и газовые приборы, и все он пользуется всем. Также все это была новинка для ребенка, как с неба спустились. Вот, ну вот хотим. Вот такие истории вы услышали, не все они были раньше в нашей программе озвучены. Поделитесь вот своими чувствами, эмоциями после вот личного знакомства с этой семьей. Ну, конечно, мы рады, что все-таки есть люди, которые заботятся о детках, которые, ну, дарят им свою любовь, тепло. Ну, мы им только можем пожелать счастья, здоровья и всего наилучшего в будущем. Да, действительно, это замечательно. Просто вы открыты душой, и дети ваши тоже открыты душой. Оказывается, не только вы хотите помогать, да, получается, детям. Оказывается, и ваши дети тоже хотят пополнять ваше семейство, как бы, чтобы помогать еще другим. Получается, это действительно, это команда. Ребята, вот ваша мечта, чтобы была семья, она сбылась, да, наверное, уже? Да. А скажите, сейчас о чем вы мечтаете? Ну, я хочу выучиться и быть воспитателем. Здорово. Ты хочешь в садике работать или в школе, или где? В садике. С маленькими, да, детками? Да. Понятно, кто главный по желанию взять еще деток в семью, да, наверное? Попрактиковаться. Сашенька умничка, она такая умничка, я не знаю. Ну, я мечтаю закончить школу до 9 класса на отлично, а потом идти в авиационное училище. Институт. О, институт. Институт. И кем ты хочешь быть? Летчиком. Летчиком? Да. Вот это да, сейчас редко мальчишки о такой профессии мечтают. Я хочу закончить хорошо школу и хочу стать программистом. Вот так вот, серьезная тоже профессия. Коля? Я мечтаю тоже закончить школу на отлично, а пойти в институт и стать бизнесменом. Бизнесменом, отлично, почему бы и нет, по вашему примеру. В чем-то. Надюша, ты о чем мечтаешь? Я хочу летом поехать на Оскол. Ух ты, отдохнуть всей семьей, правильно? Да. Зачем эта профессия? Еще рано, еще детки. Вот, наконец-то я добилась. У нас сегодня все, у кого не спрашиваешь, говорят о профессиях. Да. А мечты же они не обязательно о профессии. Молодец, спасибо тебе. Да. Поедете на Оскол, да, конечно, летом? Конечно. Это основные планы на лето, да, ваши? Нет. Или еще есть планы? В лагерь едут они. В мечту. А ну, папа, расскажите нам. Расскажи. Ну, мы собираемся ехать в лагерь. Угу. В мечту. Отлично. Все вместе, да? Да. А, сразу все. Здорово, здорово. Мама, расскажите, как находят своих детей? У мамы было большое желание взять деток. И именно хотела сирот помочь. Помочь деткам. Вот я никогда, у нас есть в Лисичанске реабилитационный центр. И я хожу, и я не могу пройти мимо. У меня уже столько много деток, и я все равно мимо не прохожу. Я подхожу и играюсь. У меня всегда в сумке конфеты, я не могу. Мне хочется, я угощаю, когда детки на прогулке, хотя этого делать нельзя. Но не могу пройти. У меня вот душа за ними болит. И у нас вот такая большая семья, я еще хочу увеличить семью.
Есть желание, и все для этого есть. Вы умеете защитить и сделать каждого ребенка счастливым. Тепло, уют. Вы ведь все счастливы? Да. Да, вот так вот, хором, дружно. А скажите, что бы вы пожелали родителям, которые только хотят взять деток в свою семью? Ну, я как мама пожелала брать деток, не бояться. Детки очень хорошие, дружные, любящие, помощнички это. Отогреют, но от них исходит только тепло и доброта. Вот. Папа, вы что скажете? Как ответите на этот вопрос? Надо не бояться брать детей и воспитывать. И детям будет лучше, чем в приюте намного. Что они там? Дома есть дома. Ну, вы вот не случайно взяли, наверное, под патронат эту семью, потому что в нашем проекте случайностей не бывает, мы это уже доказывали много раз, да? Да, конечно, потому что наши пункты также находятся в Лисичанске, на вашей родине, там вы сможете и обследоваться, и деток своих обследовать, потому что, ну, счастье, наверное, из нескольких состоит из нескольких частей, и одна из них часть, это, конечно же, здоровье, чего вам и желаем. Спасибо большое. Что вы нас не забываете. Ребята, а какие у вас есть для нас подарки? Может, стишок кто-то приготовил? Я могу стих рассказать. Давай, Саша, расскажи. Что может быть семьи дороже? Что может быть семьи дороже? Теплом встречает отчий дом. И ждут тебя всегда с любовью. И провожаешь, будь добром. Отец и мать и дети дружно сидят за праздничным столом. И вместе им совсем не скучно, а интересно всем миром. Малых для старших, как любимец. Родители во всем мудрей. Любимый папа, друг, кормилец. А мама ближе всех, родней. Любите и цените счастье. Оно рождается в семье. Что может быть ее прекрасней на этой сказочной земле? Замечательно. Такой теплый, душевный стих. Спасибо тебе большое, что ты сегодня нам его озвучила. Я думаю, всем зрителям и радиослушателям было очень тепло и приятно от таких вот слов. А скажите, ребята, Саша, вот ты наверняка уже о своей семье думала. Вот ты бы хотела большую семью иметь? Да. Да? Когда семья большая, от нее еще больше исходит тепло. А вы, мальчишки? Ну, если больше детей будет, то будет веселей. Если будет очень много детей, то они будут приносить очень много радости и тепла. Здорово, здорово. Ну, я бы хотел много детей, потому что одному будет не весело, помогать некому будет. Надюш, а ты как думаешь, какая семья лучше, маленькая или большая? Я думаю, что большая семья лучше. А чем? Ну, когда много весело, когда один, то тебе скучно одному. Но зато, когда один, сразу понятно, кто есть кто. Кто главный, кто не главный. А в большой семье, вот у вас это понятно? Кто у вас главный? Все главные у нас. Вот так вот. Замечательный ответ. Ну, конечно. Надюша у нас как Надюша. Она у нас тоже помощница, все знает, все умеет. Ну, а Сашенька у нас, конечно, ведущая. Она у нас самая первая. Ну, тоже. И мальчики молодцы. Ну, не могу сказать. Все молодцы. А если и взрослых в этот вопрос привлечь? Кто главный в вашей семье? Ребята, как бы вы ответили на этот вопрос? Мама с папой. Вдвоем, да? Вы тоже так считаете? Да. А скажите, как вы вот распределяете свои семейные обязанности? Кто чем занимается? Вместе все делаем. По очереди. Вместе и просыпаемся, и вместе и кушать готовим, и покушали, идем на прогулку вместе. Все-все-все делаем дружно, не перекладываем друг на друга. У нас нету, чтобы один там в доме остался, а те пошли. Проснулись и пошли в кухонку, покушали, пошли на прогулку. Вот так вот. Все-все умеют делать, да, наверное? Все-все умеют. И мальчики, и девочки, и кушать готовить помогают. Или кто-то вот кухней занимается, кто-то с папой там мастерит. Ну, скажу,
Ну, мальчики бывают с папой, а девочки на кухне. Так обычно. Мы помогаем маме и папе. Но мужчины у вас, я сразу заметила, что очень серьезные, все при костюмах, при галстуках, молодцы. Так держать. И девчонки такие нежные, красивые. А скажите, в чем секрет счастья вашей семьи? Любовь, тепло, уважение друг к другу. Это наше счастье. Мы друг без друга не можем. Даже если один где-то задержался, мы уже переживаем. Папа, а вы как ответите на этот вопрос? Тоже. В чем секрет семья... счастья? На детях. В дружбе. В детях. В детях. Спасибо вам большое. Спасибо за такие теплые слова. Спасибо за ваш пример. Я уверена, что ваша семья станет примером для многих наших зрителей и радиослушателей. Ось і завершився телевізійний рік нашого проєкту. І почався новий. Багато зворушливих зустрічей та обов'язково щирих, правдивих історій ще чекає на вас. Пам'ятайте, ми повинні захищати всіх дітей від горя і хвороб, дарувати їм щастя дитинства. Адже чужих дітей не буває. Ребята, давайте іграться. Гляньте, у нас там скільки всього такого. Подходите, не стесняйтесь. Скорі, скорі, скорі. Скільки у нас тут ігрушок, паровозики якісь, да?